Багато є таких персонажів, які присилають рульові рейки, кажемо, ремонт буде коштувати стандартна переборка рульової рейки, устраняємо теч, поліруємо вал, витачуємо нову втулку 3500 гривень. Присилають, робимо діагностику, кажемо, так, 3500 гривень. А в мене знайомий, дешевше робить. То наш ти відправляєш нам, я не можу зрозуміти. Ну, якщо вал потрібно замінити, ось як за неділю, скільки замінили валів, то да, це буде дорожче. Все залежить від рульової рейки, в якому вона стані, до якого стану ви її закотили. А ось люди по обмінному фону зробили для того, щоб не чекати, скільки там часу. Кожна рульова рейка перевіряється на стенді, дається гарантія, ставиться на рульовій рейці метка, щоб ніхто нічого не крутив, номер майстра, який це все ремонтував. Та ж сама ситуація з супортами.